Як надати домедичну допомогу людині на полі бою, вчив студентів Донецького державного університету внутрішніх справ бойовий медик 121-ї бригади тероборони з позивним «Айболіт». З його слів, найпоширенішими причинами смерті на війні є кровотеча, непрохідність дихальних шляхів або поранення у районі грудної клітини. Показує, як накладати турнікет у разі кровотечі. Затягнули його, та й більш туго на кінцівці. Після цього довернули кінець і починаєте працювати воротком. Якщо ви правильно все затягнули, для зупинки кровотечі об'єктивно може вистачати 3-5 обертів. Якщо турнікета або джгута немає, є два інших способи зупинки кровотечі. Трішки вище рани взяли своє коліно, наступили і всією вагою тиснете. Тиснете до тих пір, поки не прийде людина, яка вам допоможе з якимось імпровізованим жгутом. Замість джгута можна використати шматок одягу, наприклад, футболки. Два вузли зав'язали. Потім ви берете будь-який, в принципі, підручний засіб, наприклад, якусь паличку, вставляєте під цю тканину і починаєте робити оберт. І в кому разі не можна використовувати в якості жгута шнурки, які у вас на обуві. Не можна використовувати проволоку, не можна використовувати нічого тонкого. Оскільки ефекту не буде, кровотечу ви не зупините, як факт отримаєте ще травму нервів. Пояснює, як діяти, коли побачили людину без свідомості. Можете запам'ятати так: вільна каса, дзвінок мамі. Потім ви одну ногу згибаєте в коліні, берете у нас ось ричаг і ось ричаг. І обережно повертаємо людину на бік. Таким чином, щоб голова цієї людини дивилася донизу. Ми відкриваємо дихальні шляхи таким чином. І друге, чим ми допомагаємо, якщо у людини раптом почнеться блювота, вона цією блювотою не захлебнеться. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України медицина, тактична медицина, якщо бути точніше, вона дуже важлива для кожного з українця, тому що, як показує практика, невідомо, що буде сьогодні, що буде через час або через хвилину. Тому кожен має вміти знати, чим можна замінити турнікет або жгут, та надати як собі допомогу, так і оточуючим. Зі слів медика, на полі бою є три умовні зони – червона, де обстріли, жовта – укриття і зелена – територія евакуації. Максимум, що ми можемо робити у червоній зоні, взагалі весь обсяг допомоги зводиться до того, щоб евакуювати людину з цієї червоної зони. І якщо в неї присутня критична кровотеча, накласти жгут або турнікет. Є високий ризик, що просто та людина, яка намагається врятувати іншу, також буде постраждалою. Каже, у своєму підрозділі такі навчання проводить двічі на тиждень. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.